як до вас ставилися? Добре до нас ставилися, нічого не скажу. Не... Ви просто щоб хоч випустив туалет, щоб вас випустив. Так, він нам пропонував. Пропонував. Але пропонувався він відрудився якийсь постійно. Так, так. Але так на вулиці ні. Ні, не відпускав. Старший син сказав, говорив з дружиною і попросив, щоб вона, щоб дала, щоб поговорити з ним. Коли дали трубку, вона йому, то син старший попросив, каже, то відпусти, може, дітей. А ти мені що там розказуєш? Я сам знаю, що треба зробити. Тільки спокійно вести себе, щоб ніяких лишніх рухів. Все добре. Це якраз